14 січня під стіни Кафедрального собору Віри, Надії, Любові і матері їх Софії тернополяни принесли десяток іграшок. Причиною протесту стало те, що під час похорону дворічної дитини в Запоріжжі священник Української православної церкви Московського патріархату відмовився відспівувати її, оскільки хлопчика хрестили в Київському патріархаті. Громадські активісти кажуть, на подвір'я храму їх не впустили і одразу перекрили прохід, тому ляльки розвішали на воротах храму. Ми принесли ляльки, які символізували те, що дитина в нічому не винна, і хотіли вкотре привернути увагу містян до діяльності ворожої церкви в нашій області. В нашу сторону лунали викрики, те, що ми є агентами Америки, що ми воюємо за їхні гроші, що в нас війни немає, що ми вбиваємо наших братів на сході. Тобто вони налаштовані з такої позиції більш проросійської. Не всі, звичайно, але є люди, які поводять себе трохи неадекватно. За словами активістів, під час мирної акції монах вдарив двох жінок. Ми зателефонували у храм. Секретар єпархії Української православної церкви Московського патріархату протоієрей Стефан Балан інформацію про побиття спростував. Це неправда. Ви побили. Там може побитись не тих, які в нас активісти, які в нас край, якби там когось побили з активістів, то вже б всіх перебили наших, щоб таке сміху бити, піднімати руку в Тернополі. Та може якісь там були якісь трошки люди, навіть різні бувають. Може якісь агресивні були, чи може хтось щось сказав, хтось щось не зрозумів. Акції провокують на такі неприязнь, провокації. Я думаю, основна мета – це провокувати. От їм трошки, можливо, і вдалося провокувати якісь певні категорії людей, котрі не володіють інформацією, якусь агресію визвати. Йому, можливо, хтось і піддався на цю провокацію. Я не думаю, що це вартує провокувати простих людей, які не зовсім, можливо, орієнтуються в ситуації. Негативно. Ми у нас тут спокійне місто, всі конфесії живуть, така добра слава про наше місто. Ніколи нічого такого не буває, а вони хтось в цьому не зацікавлені, щоб був стабільність, було мир, був спокій. Акція «Принеси ляльку» відбулася також в Києві, Луцьку, Конотопі, Дніпрі та інших містах України. Богдана Сарабун, Вісті ТТБ.